Ім'я Отця і Сина, і Святого Духа. Сьогодні, дорогі брати і сестри, праздник на честь покрова Пресвятої Богородиці. Колись в Константинополі був один святий муж, Андрій Христа Радею Родивий, який був восхищений на небо. Один раз, коли він знаходився взимку, коли холодно, він знаходився в якомусь такому холодному місці, і весь дрожав від холоду, не знав, куди себе діти. Він відчув теплоту в своєму тілі. Йому з'явився світлий муж і восхитив його на небо. Він був в цьому видінні 2 неділі, 2 тижні. Йому показали небесні обителі, показали ті прекрасні сади, прекрасні дерева, які насаджені в раю, показували тих прекрасних там животних, які там є, на тому місці. Показували йому лики святих угодників Божих. Він бачив святих мучеників. Він бачив преподобних мужів і жен, він бачив святителів, він бачив ангелів, пророків, апостолів. Але весь час він думав в душі своїй, думав, що інтересно, де знаходиться Мати Божа. І коли йому все показали, і вже було все завершено, ангел, який його проважав, подивився на нього і узнав його думки, і каже: «Ти що, шукаєш Божу Матір, царицю неба і землі?» І а святий Андрій каже: «Так, хочу бачити, де вона знаходиться». А він каже: «Її тут немає. Вона знаходиться на землі і допомагає бідним, сиротам і стражденним. Є тільки місце, де вона перебуває, коли на небі. А так зараз вона на землі і допомагає людям скорбящим». Ну і закінчилось видіння. Він знов якби проснувся, і через деякий час, коли була служба у Влахернській церкві в Константинополі, нинішній Стамбул, під час всенічного бдіння святий Андрій побачив, що відкрилося небо. І він побачив Божу Матір, яка стояла на воздусі і тримала над людьми такий, ну, шаль, який був на її голові, вона зняла і такий розпростерла над людьми. Такий шаль називається по-церковному омофор. І святий Андрій каже своєму учневі Епіфанію: «Подивися, брат, бачиш Госпожу і царицю всіх, яка молиться за весь світ». Епіфаній підняв свої очі, побачив Божу Матір і каже: «Бачу, Отче, і ужасаюсь». А Матір Божа стояла, простерла свій омофор над людьми і говорила такі слова: «Царю Небесний, прийми всяку людину, яка прославляє Тебе
яка призиває Твоє ім'я святе на всякому місці. І те місце, де мене згадують, освяти, прослав тих, хто Тебе прославляє, і пам'ятай про мене, Твою матір. Вислухай їхні молитви і храни їх від всякого зла і горя. Такі слова говорила Матір Божа, молячись за всіх людей і нагадуючи нам про те, що вона є матір'ю для кожної людини. Немає на землі такої людини, яка би, для якої би Матір Божа була байдужою. Правда, є багато із нас, які байдужі до Матері Божої, які не пам'ятають про неї, не згадують і не прикликають її в молитвах. А ті люди, які моляться Божій Матері, які просять у неї, щоб вона ходатайствувала за нас перед Богом, ті люди отримують від Матері Божої молитовну допомогу. І вона кожному допомагає, в чому людина має нужду і потребу. По цьому случаю, по цьому чуда, був встановлений праздник, який називається «Праздник Покрова Божої Матері». І цей праздник ми сьогодні звершуємо і дякуємо за те, що Матір Божа не залишає нас своїми молитвами і покриває нас своїм дивним небесним покровом. Для того, щоб ми мали дізновіння, попросити Матір Божу, коли буде нам важко, коли нам буде скрутно в житті, ми повинні молитися до неї тоді, коли нам добре. От та людина, яка молиться під час благодійства, і дякую за все Богові, та людина має дерзновенну молитву під час біди. А якщо тільки я, коли мені добре, я нікого не призиваю, не молюся, нічого не роблю, а біда, то вже починаю там кричати, вопити. Ця молитва, да, вона Бог приймає, але вона не має такої сили, у людини немає дерзновіння. Як, наприклад, у батька є два сини, і один є послушний батько, завжди слухає, що батько скаже, він виконує, а інший не слухає батька, робить, що йому хочеться, і коли якась біда стається у них, то той, який слухає батька, він має дерзновіння, приходить, і каже, батько, допоможи мені, батько слухає і допомагає. А той, який був неповажний до батька під час добра, то у нього і немає совісті попросити батька в час біди. А якщо він просить, то його прошення таке робке, несміливе. Оце так і молитва, коли ми молимося Богові під час благодійства, то ми маємо сильну, дерзновенну молитву під час біди. Нехай молитвою Пресвятої Діви Марії Господь береже кожного із нас, допомагає нам в своєму житті звершувати саме головне – це готувати себе до вічного життя в Царстві Небесному, яке чекає всіх людей – і простих, і вчених, і багатих, і бідних, і тих, хто користується, має від Бога дар влади, і ті, хто є проста людина, нічим не займається, просто немає ніяких на собі таких суспільних обов'язків. Матір Божа допомагає, і всі люди мають завершити своє земне життя і перейти в вічність. Хоче людина цього чи не хоче, вічність всіх чекає, кожного в свій час. І основна задача людини на землі – приготувати себе до вічності. І це саме робиться в церкві. Тут людина получає ті дари,
ті благодатні сили, які не потрібні людині для того, щоб убілити свою одежу душевною, щоб вона була достойною бути в Царстві Небесні. І в цьому нам допомагають і молитви Пресвятої Діви Марії, яка є матір'ю всього роду людського. Нехай молитвою Пресвятої Діви Марії Господь береже всіх нас. Нехай молитвою Пресвятої Діви Марії Господь умиротворить людей, щоб перестали воювати, вбивати нас, щоб запанував на нашій землі мир. І щоб запанував мир і на святій землі, тому що скрізь Бог створив людей не для того, щоб ми воювали один з одним, а для того, щоб ми жили в мирі, в злагоді і любові один з одним. І де би війна не проходила, чи в Україні, чи на святій землі, чи в якомусь іншому місці, це є язва, як вогонь, який може бути на руці горіти, може на нозі горіти, на спині, на груді. Неважно, де він горить, все тіло страждає. Так, коли війна є між людьми, то вона може бути локалізована в одному місці, а все людство від цієї війни страждає. Щоб Матір Божа благословила землю нашу миром. Амінь. Щоб завжди бути в курсі подій церковного життя, підписуйтесь на канал Української Православної Церкви в YouTube та натискайте на дзвіночок, щоб першими дізнаватись про вихід нових відео.